чому суть ось цього відео? Є в мене одні друзі, які хочуть виділити стіну будинку під цеглу в стилі 18 століття. І щоб вони, як то кажуть, не зробили якихось помилок, я написав виробникові ось цієї цегли, що хочу спробувати їхню цеглу, як вона, що, і показати вам, чи взагалі вартує її купувати. Отож, він прислав мені 1,5 квадратних метра. Якраз цього вистачить, щоб зробити ось тут оцей шматочок стіни. Я то, звісно, що не хочу робити ці всі такі замороки, друзі, але для вас я готовий змінити ось цей свій стиль на стиль під цеглу. Свій модний декор я вже зішкрябав, наскільки це може бути. І тут в мене вже щось вимальовується. Насправді не так воно важко, як воно здавалося. Цегла через те, що вона має там чуть-чуть різний розмір, там десь більша, там десь менша, тому що це ж цегла в нас під 18 століття, тому вона клеїться досить легко. В якості клея використовую просто звичайні рідкі цвяхи. Клеїться плиточка дуже легко, і навіть новачок з цим, друзі, може справитися. Просто берете, як вам там подобається, ось тако. Намастили рідкі цвяхи, приліпили до стіни, візуально подивилися, що вам подобалися шви. І все, і виходить ось така красота, рівень ніякий я не відбивав, просто візуально на око подивився, ага, ось так мені подобається. І все, також колір і дизайн усієї цегли, просто ліплю так, як мені подобається. Звісно, що на великій стіні можна дати волю фантазіям і наліпити, як вам краще подобається. Тут маленька ось така стіна, і особо як-то не розженеся, щоб скомпонувати навіть ось це таке клеймо, щоб воно більш так гарніше виглядало. Тому просто ліплю так, як вже воно є. Що стосується самої цегли, з чого вона зроблена? Звичайний гіпс, але цей гіпс незвичайний в тому, що це ручна робота, друзі. І хто б там не казав і не писав, що о, це дорого, ви попробуйте наліпити кожну плиточку вручну, тому що якщо ви ось тако подивитеся, ось подивіться, жодна плиточка не схожа на себе. Ні по кольору, ні по структурі, ні по дизайну. Вона різна, тому що, ну, рука майстра ось так повторює цей шедевр. Ріжеться цегла досить легко, звичайне полотно по металу, і буде у вас просто ідеальний такий собі кантик. І хто буде пускати піну у коментарях, що це дорого і воно того не вартує, я вам скажу, підете собі в епіцентр і купите дешеву, таку як у всіх. А хто хоче дійсно виділитися серед всіх, той собі купує ось таку цеглу. Хто буде хвилюватися, як воно запаковано? Кожна цеглинка ось так перепакована, щоб вона не пошкодилася. Пакується це все вручну. Як бачимо, що ось ця компанія, вона дбає про своїх клієнтів. І щоб до вас все воно прийшло запаковане, не пошкоджене і ціле. Далі буду використовувати ось таку фугу, яка прийшла разом з цією цеглою і разом з цією фугою. Прийшло ще ось таких два поліетиленових пакета, в яких буде напихатися ця фуга і буде заповнюватися ось цей шов. Що в мене з того вийшло? Шви вже зафуговані, виглядає як справжня цегляна кладка. Сам процес фугування я вам не став показувати, тому що це настільки довгий процес. Я вам хочу сказати, що поклеїти ось цю плиточку займає там реально мало часу, а от зафугувати, друзі, щоб воно було щось по типу схоже, та як під старинку, під цегляну кладку, то займає дуже багато часу. Хочу вам сказати, що ті пакетики, що я вам показував для фугування, повна фігня. Берете будівельний шприц, набиваєте туди суміш і починаєте це все діло ось так заповнювати. Далі, друзі, коли це все заповнена фуга підсихає, берете ось таку жорстку щітку, в мене була кругла, тому я користувався круглою. І починаєте ось ті шви, які підстигли, які вони були ось такі заглянцовані, починаєте їх прочищати і створювати ось такий рваний ефект, щоб воно виглядало по-справжньому, так як справжній цегляний шов.
І має получитися у вас ось така краса. Фінальний етап цієї стіни покажу то, що глянцевий лак і матова лазурь банально просто не підходить весь цей дизайн. Як бачимо, з лівої сторони у нас глянцевий лак по типу мокрий камінь, він абсолютно не вписується в епоху 18 століття. Так само і ось цей матова глазурь з цієї сторони з правої теж не вписується. Тому вирішив я, що залишу в такому стані і хай воно так буде. Ну і на завершення цієї історії про цегляну кладку хочу показати вам, як буде виглядати цегляна кладка порівняно з трафаретом. Камінь сланець, який я теж недавно робив. Так що думайте самі, гадайте самі, підписуйтеся, ставте лайки і всім пока!